Доброго дня, шановні жителі Великобичківської територіальної громади. Щиросердечно вітаю вас з наступаючим 2022 роком та прийдешнім Різдвом Христовим. Від щирого серця бажаю вам міцного здоров'я, наснаги, кріпості, миру та благодаті, щоби новонароджений Ісус приніс до кожної домівки тепло і затишок в оселю. Щоби 2022 рік став роком реалізації нових задумів, реалізації нових проєктів на благо нашої територіальної громади. Впевнений в успіху і буду працювати лише на успіх територіальної громади. Щиро вітаю вас з Новим роком, з прийдешнім Різдвом Христовим. Христос рождається!